Поліція отримала повідомлення про знайдену гранату у центрі польської культури, що в Івано-Франківську. Її виявив у водостічній трубі працівник, який проводив систему чищення кондиціонування. На місці події відправили слідчу оперативну групу та працівників вибухотехнічної служби. Вони провели огляд місця події. Граната висіла на гачку. Додатково була прикріплена клейкою стрічкою. Пізніше було проведено розрядження цього пристрою. Працівниками поліції відкрито кримінальне впровадження за такий злочин. Передбачена кримінальна відповідальність у вигляді позбавлення волі від 3 до 8 років. Правоохоронці проводять слідчі дії щодо встановлення особи, яка би могла залишити там цей предмет. Тобто проводиться перегляд відеозапис, вилучених із відеокамер, і інші слідчі дії, які би сприяли встановленню особи зловмисника.